перший західний прямо в очі. Збереження культурної спадщини – наболіла тема для всієї України, зокрема і для Львівщини. Байдужість депутатів, міністрів, чиновників призвело до того, що ми скоро не будемо мати, що передавати нашим нащадкам у спадщину. Тема замків в останній час повстала на загал доволі серйозно. Рівень держави забезпечить охорону цим замкам. Ми сьогодні розмовлятимемо з нашим гостем Орестою Ремошило-Рибчинською, архітектором, кандидатом філософських наук, доцентом Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка, членом спілки архітекторів, членом міжнародної організації ІКОМОС охорони культурної спадщини. Вітаю вас. Пані Оресто, ви людина, яка викладає по всьому світу, окрім нашої політехніки. Ви людина, яка представляє нашу державу у різних міжнародних форумах, які стосуються і охорони культурної спадщини також. За останній період ми почули, що наша Львівська обласна рада прийняла доволі таке цікаве рішення про нібито передачу у державну власність безкоштовно трьох замків Львівщини. Це Підгрецький замок, це замок Золочівський і це замок Олеський. Як ви думаєте, на вашу думку, чи збереже таке рішення ці замки? І чи справді вони будуть у державній власності? Добрий день. В першу чергу дуже дякую за запрошення, дякую за таку високу оцінку. І, звичайно, всі ми стривожені є тим, як сьогодні виглядає охорона, збереження і використання культурної спадщини в Україні. Якщо говорити про Львівську область, яка є найбагатша цими перлинами, звичайно, раді ми, що щось робиться. Але чи це щось відповідає потрібним підходам, як би це мало робитися. Найважніше, щоб ми сьогодні не повторили помилок, як попереджував нас у своїй байці Глібов про лебедя, раку і щуку. З одної сторони, дуже добре, що прийняте рішення. Отже, значить, небайдужі є люди, щось хочуть робити. З другої сторони, дуже важливо підходити до цих питань системно, міждисциплінарно і обов'язково приймаючи до уваги рішення, поради науковців, фахівців, які вже багато років займаються подібними проблемами. Я дозволю собі так сказати, тому що вважаю, що на теренах цілої України немає людини, яка краще знає Підгірецький замок, аніж ви. Цінність цього замку для нас. Треба сказати, що серед пам'яток, які дійшли до наших днів, ця пам'ятка є унікальною своєю автентикою. Початки зведення самого палацово-паркового комплексу 1640-ві роки, і нам вдалося по сьогоднішній день завдяки такій волі Божій отримати майже не втрачені об'єкти цього ансамблю. Хіба що згоріла церква, яку на сьогоднішній день ми маємо обміри і можемо відтворювати, бо така є воля мешканців села. З другої сторони, підгорецька спадщина – це не тільки підгорецький ансамбль, замок і палац. Це однозначно вся територія села, включаючи Плісницько-археологічний заповідник уже сьогодні, включаючи монастир, який започаткований на теренах Плісницька з 12 століття, і Плісницько є частиною села, і, звичайно, саме поселення своїми історичними цвинтарями, своїми ще збереженими піснями. І, безперечно, це історія визвольних змагань, яка була на цих територіях продовж віків. І підгірці в контексті цих пам'яток – це обов'язково броди, тому що започаткований палацово-парковий комплекс за часів Конєцьпольського, який жив у бродах, збудував там собі фортецю, а вже резиденцію відпочинкову зводив підгірці. Ви згадали про замок, про обміри. Я розумію, що саме завдяки вам ці обміри, напевно, відбулися. Тому що я не знаю, чи є у нас замки, в яких відбулося відцифрування, власне, оцих об'ємів, для того, щоб можна було потім відтворити їх.
Як це відбувалося? Ну, я би не хотіла перебільшувати свої значення. Кожен з нас в своєму житті, професійному житті старається щось робити, робити високопрофесійно. Раз я обрала проєктну діяльність, а пізніше вже викладацьку діяльність, то, звичайно, хотілося фахово підійти до збереження і до, скажімо, інвентаризації цих пам'яток, які є на території Підгорець. Власне, такий професійний підхід сьогодні мав би бути на різних рівнях, чи адміністрування, чи, власне, використання, чи знову з точки зору вже започаткування туристичного використання цих територій. Продовж більше ніж 25 років, використовуючи, власне, свій вільний час і вільний час своїх студентів, в рамках навчальних програм і поза рамками вільний від занять час, під час літніх практик, запрошувалися мною до співпраці фахівці не тільки з політехніки, але і з-за кордону. Це в першу чергу завдяки співпраці з Технічним університетом з Відня. Цілий ряд професорів, які приїжджали зі своїми студентами, відповідно, так само і польські колеги, зокрема, з Варшави. Разом ми проводили інвентаризацію, і найцінніше є те, що сьогодні всі ці пам'ятки не тільки є обміряні, і палац, і гетьманський заїзд, і костел, і вже згоріла дерев'яна церква, але всі ці обміри є оцифровані, і ці обміри передані відповідно в структури, які відповідають за збереження цих пам'яток. В свій час це було передано картинній галереї Борису Григоровичу Возницькому. По цих креслах працював і інститут «Укрпроект Захід Реставрація». І на сьогоднішній день, ми маючи обміри дерев'яної церкви і маючи офіційне звернення громади села про відтворення разом з тим і згоду міжнародної комісії в результаті міжнародної конференції «Round Table Conference», де ми погоджували, що пам'ятку будемо пробувати відтворювати на основі цієї інвентаризації цих оцифрувань обмірів, ми сьогодні піднімаємо питання, як має бути сьогодні відтворена дерев'яна церква. От ви фактично залучили студентів, використовували власний вільний час, залучили міжнародних представників, але наша держава, на жаль, залишається далі байдужою до цього. У нас мінялися представники, керівники обласних державних адміністрацій. Я знаю, що ви це питання піднімали фактично при кожному новому керівнику обласної державної адміністрації. От за останні там 7 років, чи щось змінилося у цьому напрямку? Ну, щоб сказати щось позитивного, то треба відмітити, що українське законодавство щодо збереження культурної спадщини є одне із кращих у Європі. Проблема є в тому, як його дотримуватися. Це ми бачимо і на прикладі Львова, на жаль. І, звичайно, ми можемо сказати, що ось це невтручання, можливо, і рятує сьогодні в даному випадку спадщину, зокрема в Підгірцях, від її пошкоджень. В даному випадку, що стосується, власне, в першому питанні ви задали, що сьогодні нам дає ось така постанова, звичайно, тут треба підходити до цього питання дуже зважено. Маєте на увазі рішення обласної ради? Рішення обласної ради. Тому що на сьогоднішній день ми можемо говорити не просто про замки, ми маємо говорити про охоронні зони пам'ятки і про охоронні зони ландшафту, з яких видових точок відкриваються види на ці пам'ятки. А це є дуже великі території. І, власне, це в першу чергу має бути включено в постанови. Ніякі кадастрові сьогодні наділи, ніякі сьогодні поділи на приватизаційні якісь участки не можуть не включати, власне, охоронні зони як пам'яток, так і ландшафту. А законодавство нам це дозволяє робити? Звичайно, якщо притримуватися законодавства, в першу чергу, такі цінні пам'ятки, про які ми сьогодні говоримо, це як мінімум Підгорецький, Олеський чи Золочівські замки, повинні зберігати ось цю недопустимість забудови на видових точках. Якщо сьогодні Золочів вже є забудований, бо замок є в середмісті, в центрі Золочева. Якщо Олеськ сьогодні ще має такі можливості зберегти візуальні зв'язки, і ми можемо замок побачити і з траси, і з гори Манич, і десь під
під'їжджаючи зблизька довкола кільця, довкола Олеська, то Підгорецький замок має надзвичайно унікальні відові осі, включаючи від 5 до 25 кілометрів. Тому їх треба зберегти обов'язково, а тоді вже говорити про дальше використання території. Рішення обласної ради – це як один із напрямків, чому таке рішення прийнялося, окрім фінансування, так? Воно прийнялося ще й через те, що був ризик приватизації таких замків, зокрема передачі в концесію. Ваша думка щодо, власне, концесії, замків у концесії? Продовж багато років, як ви згадували, ми намагалися, зокрема я разом з колегами, намагалися включати державні структури в розвиток інфраструктури довкола пам'яток, зокрема підгорецьких, пліснейських. І для цього залучалися наші колеги як за кордону, як і потенційні інвестори. Був створений навіть такий, підписано угода про наміри з австрійськими колегами, але, на жаль, влада помінялися і ця співпраця не продовжилася. І, звичайно, що пошуки різних форм, як сьогодні зберігати, є дуже правомірним. І, зокрема, передача в концесію, тільки якщо ця передача буде зроблена надзвичайно уважно, дотримуючись певних, як і в законодавстві, так і наукових концептуальних підходів. Що я маю на увазі? Ми маємо один дуже невдалий приклад передачі в концесію замку в Старому селі. Ми сьогодні не будемо про це говорити, але це якраз приклад, як не можна робити. Перед тим, як передавати пам'ятку в концесію чи територію, яка прив'язана до пам'ятки, в концесію, держава має замовити програму дій з цією пам'яткою на 49, якщо це є на 50 років, чи на 99, якщо це є на 100 років. І, відповідно, дати завдання концесіонеру, що він повинен робити впродовж там 5-10 років і кожен раз перевіряти, що робиться згідно цієї програми. І, відповідно, штрафувати. Ну, дуже гарний приклад. Ми знаємо, як на території Польщі перші роки входження Польщі в Євросоюз приватним садибам в селах були запропоновані вступні кошти, за які за рік господар мав забрати стайню з подвір'я, яке при дорозі, посадити квітники і, відповідно, зробити благоустрій перед фірт зі сторони дороги. Заохочувальні кошти давалися, через рік перевірялося, якщо господар цього не робив, штрафувалося і, відповідно, кошти забиралося і далі вже співпраця з такими садибами чи господарями не дотримувалась. Подібне щось повинно і тут працювати. Це має бути чіткий контроль, це незалежно від президента, від губернатора чи від голови сільської ради, така умова має діяти безстроково аж до часу закінчення цієї програми концесії. На вашу думку, у нас дуже мало часу, фінансування. Звідки брати фінансування? З однієї сторони, звичайно, ми сьогодні не маємо цілий ряд громадських організацій, які мають можливість подавати на як вітчизняті, так і міжнародні гранти. Тому дуже добре, що створюється цілий ряд громадських організацій. З другої сторони, звичайно, державні структури повинні звертатися до науковців, зокрема Науково-дослідного університету Львівської політехніки, де тут можна розробляти певні програми і подавати їх, які ці серйозні питання можуть бути включені в бюджет і тоді діставати і часткове державне фінансування. Ну і, звичайно, на майбутнє такі видатні пам'ятки, як, зокрема, Підгорецький, де пов'язана і польська, і австрійська, і німецька історії, і свій час навіть Петро І перші скульптури з парку повивозив. Отже, тут є і російська якась частина історії. Отже, ми можемо подавати і звертатися до цих держав, щоб увіковічнити і тих історичних осіб, які мали приналежність до цих територій. Ну, насправді, не дуже би хотілося звертатися саме до останнього суб'єкта держави, але в цій ситуації я дякую вам за розмову. Я дуже сподіваюся на те, що все-таки наші міністри, наші можновладці почують, зрозуміють, що для нас це край важливо, аби нам було що передати нащадкам у спадщину. Гарного вечора. Дякую за увагу.